Всім привіт! Хотів би сьогодні поговорити про цю оливу для ципо. Там у минулих відео я казав, що зробимо порівняння. Порівняємо цю хускварну Ізгард. Це в нас біомасло для ципочки. Ну, більшість за все мене цікавить, яка в нього адгезія буде. Як довго воно буде залишатися на шині та на ципку. Як то кажуть, ефект цього скольження, наскільки воно буде. Це ми подивимося, так як саме по собі воно по консистенції, воно рідке, я б сказав би. Більш воно навіть нагадує таку веретьоночку, я б сказав би. Так, ну що ж, відкриємо, подивимося. Це в нас воно офіційного дилера було купувалося, це мастило, тому ми виключаємо якусь підробку відразу. Так, і потім подивимося, можливо, порівняємо його з Чилівським Форестом Плюс. Зараз я відкрию, я тут зірвав цю кришку, ну вона так добротно, звісно, була прикручена. То, що мені подобається. Ух ти, відкручував, а все одно, зараз я її відкручу. Так, ось я відкрутив, що мені подобається, оце в хускварні, ось як все в нас гарно. Під пропочкою, о як, штрих-кодик, все. Так, від підробок вони страхують себе. Так, ну що ж, зараз відкриємо. В принципі, можна було б і потягнути за цю... Але нічого, я взяв ножик, а зараз ми відкриємо, подивимося. Зараз ми глянемо. Так, цього достатньо буде. Так, зараз ми візьмемо... Я наготовив і налємо каплю і подивимося. Так, ну цього достатньо. Ну, воно на колір взагалі таке цікаве. Начебто як жовте. Ну, щоб чесно сказати. Ну воно дійсно подивиться, як віретьоночка у нас. Гарно видно, такий колір жовтий. Да, дуже текучість у нього. Щоб прям сказати, що в нього там таке липкість, я б не сказав би, нема в нього такої липкості. У щіля, звичайно, набагато більша липкість. Да, дуже рідке. Нічого, зараз ми подивимося. Зараз його порівняємо із Чилівським Форестом. Звичайним. Трошки, звісно, некоректно так порівнювати. Біо. Ну нічого, ми зробимо такий. Як то кажуть, для себе, хто хотів побачити. Так, це ми відставимо поки. Так, ось. Це в нас буде воно з правої сторони. Буде хускварна. А зараз... Сюди ми добавимо каплю Forest Plus. Зараз я також відкрию. І добавимо каплю. Багато не будемо. Так, є. А тепер дивимось різницю. Звичайно, і біо. Тут, звісно, теж в нас є текучість. Але тут текучість набагато менша, ніж у хускварни. І взяти його на саму липкість. Ну, дивіться, наскільки воно тягнеться. І ось я наливав з бутилки. Ну, геть така. Гарно видно, яка тягучість у нього. Я ним користуюсь, воно гарно залишається на шині. На ципку це гарно видно. Дуже гарна тягучість, подобається мені. Да. Тепер знову до хускварни повернемося і Ізгард. Дивіться. Ну тут взагалі так. Мінімальна така тягучість. Тобто в цьому плані мені Чилівське Форест більш подобається. Да.
На рахунок адгезії. Ну, це ми ще перевіримо у роботі, звісно. Це все воно такого, все виглядає, як то кажуть, на картинці, а як воно все буде в практиці, це ми все перевіримо і будемо знати, що все-таки краще купувати. Я для себе зроблю вибір, покористуюсь тим і тим, і будемо бачити, як в нас зараз пора року вже ж. Весна, тепло, це не в холодну пору, там не зимою буду працювати. Ну, до речі, зимою теж було б гарно подивитися. Можливо, воно для мінусових температур воно буде гарно себе показувати. Це ми все побачимо, перевіримо. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте питання. Дякую за увагу.